Мертве море – одне з найсолоніших водойм на землі. Воно знаходиться між Ізраїлем та Йорданією. Узбережжя Мертвого моря є найнижчою ділянкою суші. Клімат тут пустельний, майже цілий рік – сонячні дні. І сьогодні ми з вами побуваємо в одному з лакшері-готелів – готель «Леонардо». А зараз те, що ви не знали про Мертве море. Насправді, гебреї називали це море Соленим. У Йосипа Флавія та Плінія воно носить назву Асфальтового озера. Назву Мертве море воно отримало від грецьких та римських авторів другого сторіччя. Ця назва і закріпилася в літературі раннього середньовіччя і перейшла в усі європейські мови. Вік моря у тому вигляді, яким воно відомо зараз, становить понад 15 тисяч років. Згідно з Біблією, неподалік Мертвого моря процвітали знищені міста – Содом та Гомора. Так чому ж курорти на Мертвому морі мають таку популярність? А все через те, що лікувальні властивості Мертвого моря були визнані ще у часи Ірода Великого, понад 2000 років тому. У його теплі, багатій мінералами воді купалась колись сама Клеопатра, цариця Єгипту. Це море дійсно унікальне за лікувальними властивостями. На літр води припадає 320 грам солей, де міститься йод та велика кількість корисних елементів. Популярність курортів обумовлена також кліматичною специфікою району – висока температура, низька вологість, чисте повітря. Все це у поєднанні з купанням у солоній мінералізованій воді та грязьовими спа-процедурами справляє максимально позитивний ефект на організм. Встановлено, що лікувальні грязі Мертвого моря мають найвищий ефект терапевтичного впливу у світі. Аналога їм немає на Землі. Навколо Мертвого моря розташувалася безліч спа-курортів, готельних комплексів та цілих готельних містечок з обладнаними пляжами та зонами відпочинку. І зараз ми з вами в готелі «Леонардо». І це дійсно чарівне місце. Готель першої лінії має свій охайний пляж, великий басейн та дитячу водну гірку. Неймовірно смачний та різноманітний шведський стіл, широкий вибір напоїв на різний смак. Тут зроблено все для того, щоб ви відпочивали та насолоджувались перебуванням в цьому готелі кожен день. Для дітей проводиться велика кількість розваг. Щиро рекомендую для відвідування, адже нам дуже сподобалось.
Дякую вам за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі та обов'язково підписуйтесь на канал. Пока-пока!